Президент звільнив виконуючого обов'язки очільника області В'ячеслава Боня. Понад 10 діб в підвалі багатоповерхівки стоїть вода. Доброго дня, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. Президент України Володимир Зеленський звільнив від тимчасового виконання обов'язків голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслава Боня. Про це йдеться в тексті наказу президента України від 19 серпня поточного року. Також двома розпорядженнями звільнили Володимира Вовка з посади голови Первомайської районної адміністрації та Інну Бойку, що була головою райдержадміністрації Снігурівщини. Імена наступників поки невідомі. На проспекті Богоявленському 340/2 в Корабельному районі міста затопило підвал багатоповерхівки. Вода в підвалі стоїть вже 11 днів. Запах, от я з шостого під'їзду, запах. Я з шостого під'їзду. Запах жахливий. Це не просто запах, це просто таке враження, що ти заходиш у вуличний туалет, як раніше були. Дихати нічим. Лариса Яновська – власниця приватної стоматології, що розташована на першому поверсі будинку. Жінка говорить, 7 днів стоматологія не працює через неприємний запах в приміщеннях. Скільки це буде продовжатися? Скільки це триватиме? Я втрачаю своє право на роботу і мої співробітники. Я плачу податки, тим більше в бюджет плачу. Всі страждають. Це нульовий поверх. Ось в цих кабінетах запаху немає. Ну, воно все поєднується. Але те, що прилягає до підвалу, всюди неприємний запах. Голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Ганна Євсеєва говорить, підвал затопило через аварію каналізаційного колектору, що на вулиці генерала Попеля. Вона просочувалася там в підвал і затопила. Вона просочувалася до нас у підвал і затопила нам підвал. У цей час відбувалися роботи водоканала на центральному міському колекторі. Водоканал пообіцяв нам відкачати воду з підвалу. Приїхав трактор, розтягнули шланги. Не вистачило шлангів, щоб дістатися до підвалу. Наступний крок їх був у суботу. Приїхала бригада з фекальним насосом. Хотіли відкачувати, ну в них зламалося обладнання. І в суботу, неділю ми своїми силами маленьким насосом. У нас є водяний маленький насос. Відкачували цю воду. Припинили ми в неділю відкачувати, так як побачили, що рівень води в колодязях піднімається. Зараз рівень води в колодязях стоїть вище, ніж наші каналізаційні труби, що входять в нього. Ганна Євсеєва говорить, що до міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» зверталась, писала офіційні листи та дзвонила на гарячу лінію. Вони не відмовляються допомогти. Вони не відмовляються допомогти. Вони згодні нам допомогти, але вони не можуть цього зробити, поки вони не відремонтують колектор, тому що зливати ці води просто нема куди. Як довго триватиме ремонт колектору на комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» мешканцям будинку не говорять. Ганна Євсеєва каже, поки вода стоїть в підвалі, будинок руйнується. Розрушення фундаменту, просадка. Руйнування фундаменту, просадка будинку, тріщини по стінах підуть, і будинок прийде в аварійний стан. Ми хочемо, щоб водоканал відкачав воду з підвалу і провели санітарну обробку. Речниця міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова говорить, що вода потрапляє до підвалу через негерметичність каналізаційних випусків. Ті стоки, які мали потрапляти вже у каналізацію, витікати, якщо б вони витікали з колодязів біля будинку. Зараз ми маємо ситуацію, коли випуска не герметизовані, і тому це все потрапляє до підвалу. Ірина Крісанова говорить, воду з підвалу будинку відкачають, але після проведення ремонту на колекторі. Каналізація йде під напором, і зараз, поки мешканці користуються каналізацією, так як колодязі засмічені через проваля, відкачувати воду неможливо, тому що вона знову буде потрапляти до підвалу. Тобто зараз, на жаль, ми повністю вирішити цю проблему ми не можемо. Викачати у каналізаційні колодязі наші ці стоки з підвалу ми також не можемо, тому що є засмічення каналізації. Зараз ремонтні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 350 мм тривають. Вже замінили 12 метрів аварійної труби. Планують замінити ще близько 60 метрів. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все. Побачимось за півгодини.